Лагаші були проведені бій благих про цю. Черкаси, підійдіть до того голову святів. Черкаси. Вечерав. Житомир, підійдіть до столу головного судді. Лідинчук, будь ласка. Thank you.
Ножку бери! Дає від... Дальше, роботу. Дай. Хорошо, ножку від іншого. Ще! Бери ножку! Хорошо, уходи туда! В цьому двобої перемогу отримала Климнюк Марія Миколаївна цього року. Чорт.